1/4 фіналу зимового кубка дитячо-юнацької футбольної ліги України звела між собою футболістів місцевого «Металурга» Ю-16 і чотириразового переможця цього турніру «Київське Динамо». Стартовий матч відбувався у столиці, де наші хлопці ціною великих зусиль зуміли вирвати нічию. В Києві зіграли 2-2, використали свої моменти, хоча ще ряд моментів не використали. Ну, в целом результатом были довольны и содержанием тоже. Уступали физически. Вот конец второго тайма, они, конечно, команда помобильнее, помощнее, атлетичнее, поэтому подсели. Ну, молодцы ребята, проявили характер, удержали счет. Друга зустріч і вирішувала, хто проб'ється до півфіналу. «Динамо» знову вважали фаворитом, на користь «Металурга» – рідне поле. Вже на першій хвилині відкрити рахунок могли кияни, але удар виявився легкою здобиччю для Гордія Ніколаєнка. Одразу спробував відповісти Станіслав Прус, розігнавши контратаку лівим флангом. Відкрити рахунок йому теж не судилося. А от на 13-й хвилині радість фанів запорізької команди не мала меж. Володимир Швець п'ятою відправив м'яч у сітку 1-0. Ще через хвилину на правому фланзі киянин Артем Бенедюк щось не поділив з Іваном Овсєнніковим. В одному з епізодів металургівець отримав травму і не зміг дограти матч. Поквитатися за свого товариша запорожці змогли одразу. Зі стандарту Максим Пархоменко навісив до штрафної, де головою вдало зіграв Ілля Крупський. 2-0. Сейчас эмоции переполняют, просто такой позитив у меня еще никогда не было, у нашей команды такого не было. Все мы старались, все мы боролись. Пускай игра была не очень содержательная, пускай, но мы уже бились за результат. Команда, конечно, против нас была сильная, это «Динамо», все-таки одна из лучших команд. У другому таймі, маючи перевагу в 2 м'ячі, головне завдання металургівців було втримати цей результат. Та мотивовані запорожці за підтримки своїх рідних і фанів, які прийшли вболівати, зовсім шокували «Динамо», забивши втретє. Голом відзначився Станіслав Прос. Кияни миттєво зреагували і швидко один м'яч відквитали. Ситуація для гостей погіршилася із вилученням Артема Бенедюка, який побачив перед собою пряму червону картку. Конечно, не согласен. Я первый на мяче. 11 номер хотел сзади меня ударить, упал, я получил красный. Это, конечно, не тот результат, на который мы рассчитывали. «Металлург» тоже неплохая команда есть, там хорошие исполнители, и как команда хорошая, сплоченный коллектив. Кияни спробували й надалі йти на штурм. Одного разу серйозно виручив Гордій Ніколаєнко, а через хвилину голкіпера підстрахувала поперечина. «Металург» у свою чергу в одній з контратак заробив пенальті. Поставити кінцеву крапку у матчі випала честь капітану запорожців Максиму Пархоменку. На останніх хвилинах динамівці змогли забити, але із положення поза грою. Сьогодні зустрілися дві дуже сильні команди. На жаль, є такі ситуації, коли грають зовнішні фактори. Наприклад, коли до однієї команди трішки краще ставиться суддя. Я вважаю, що такі моменти є негативними, адже через це футбол не стає краще. Це ще діти, не можна так робити. Я вважаю, що це було поза грою, коли анулювали гол, так само видалення. Ці хлопці ще дуже молоді, це ще діти. Мені дуже сумно, хлопцям також. Обігравши київське «Динамо», запорізький «Металург» Ю-16 зіграє у півфіналі зимового кубка «Дюфло». Там запорізців чекає не менш грізний суперник – «Шахтар» Ю-15. В іншому півфіналі львівські «Карпати» протистоятимуть ще одній команді «Шахтаря» Ю-16. Руслан Левицький, Микола Замирайло, Іван Дем'яненко, ТВ5.